Продовжуємо файний ранок у студії Мирослава Муквич і Влад Сокальський. У соціальних мережах набирає популярності мобільний додаток FaceApp, який зістарює фотографії. Чи не кожен активний користувач інтернету вже випробував на собі це пророцтво? І дехто задоволений цим пророцтвом штучного інтелекту, а дехто каже, що вже потрібно йти до пластичного хірургу. Хірурга, страх старості, норма чи патологія – це з'ясує разом з психологиною Оксаною Бількевич. Доброго ранку. Доброго ранку. От, а знаєте, чому для нас так важливо залишатися молодим? От всі хочуть, щоб були молоді. От заходять оцей FaceApp і старші люди, і навіть молодші, які себе зістарюють, так? І от всі, де би я не був, і ким я не був, і скільки мені би років не було, завжди хочуть бути молодими, і тому так перевіряють. Чому люди це роблять? Ну, давайте взагалі подивимося, що людині здатно бажання подивитися трошки наперед, да? Подивитися, що її очікує і до чого вона рухається. І, в принципі, розуміти, як я можу виглядати там через 10, через 20 років. Додаток, якісь такі шаблонні методи використовую, да? Але розуміти людині, що, в принципі, зміни, вони можуть бути і вони будуть присутні. Напевно, це теж якби своєрідна як підготовка, да? Що, неминучість все-таки буде, да? Зміниться тургор шкіри, зміниться її стан, зміниться зовнішній вигляд, і тільки від людини, як Мирослава каже, залежить, наскільки це зміниться, так? Тобто, наскільки я зможу продовжити ці зміни. Ось я хочу нагадати нашим телеглядачам, що в інстаграмі ми час від часу дописуємо і розіграші, і опитування. І хотіла сказати, що вчора ми організували опитування. Чи люди бояться старості? Чи люди бояться старості? Так ось результати опитування. 19 людей проголосувало, що так, 24, що ні. Але ось я хотіла заакцентувати увагу на тому, що переважно жінки бояться старості. От я прослідкувала саме таку статистику. Хто переважно хвилюється стосовно старості? Дивіться, дивлячись, що ми під цим поняттям маємо, да, що таке старість? Це, якщо це зміна зовнішності, зміна втрати якоїсь краси, так, зовнішньої, то, напевно, це все-таки бояться більше жінки. Тому що жінки властива потреба подобатися, мати захоплюваний погляд чоловіка, там, суспільства, да? Тобто бути таким красивим осередком, коли вона має якісь підкріплення своєї краси. Для чоловіка, напевно, старість – це трошки інше, це втрата якихось функцій. Да? Тобто він думає, чи зможе він працювати так само, напружено заробляти, да? Чи зможе він бути теж активним чоловіком. Тобто це говориться вже про якісь функції. Тут, напевно, є відмінність якраз сприйняті старості і своєї різними статтями. А от чому дехто сприймає старіння нормально, мовляв, від цього не втечеш, а інші хворобливо до цього ставляться? Я так думаю, що, напевно, кожна людина, вона, переживаючи будь-які вікові кризи, по-різному до цього відноситься. Да? Тобто, напевно, ця людина, яку запитали, як сьогодні ви ставитеся, сьогодні до старості, тобто вона не в кризі, вона в якомусь окей стані. Тому що в якісь кризові періоди кожна людина задає собі питання про якусь неминучість і про те, що, в принципі, весь процес природи, він такий, да? Народжується квіточка, вона цвіте, вона благоухає, і чим довше ми за нею доглядаємо, але в процес все рівно такий, що полістки потім опадають. Все-таки існує така статистика, що переважно жінки частіше звертаються до пластичних хірургів, так, аби щось там відкоригувати, налагодити. Якщо не вдаватися все-таки до гендерної такої приналежності, то яка категорія людей вдається до цього, яку категорію людей саме хвилює старість? Тому що, якщо зважати на якісь такі психологічні моменти, так, що могло спровокувати цей страх?
Можливо, в дитинстві були якісь? Взагалі, залежність від зовнішньої, ну, від зовнішності десь в дитини появляється в підлітковому віці, коли вже підкріплення суто соціальної такої інституції, як родина, недостатньо. Так? Тобто вона хоче дивитися, яке вона справляє враження, і якісь моменти надзвичайно маленькі в її зовнішності викликають якісь, ну, хворобливі стурбованість і навіть похитують самооцінку. Так? Тому і дівчинка там абсолютно струнка, може сидіти на дієтах, скидати там зайві придумані кілограми, чи хлопець там зайвим прищиком на обличчі може там відмовитися від якихось заходів навчальних чи відпочинкових з друзями. Якщо говорити про те, що до кого йдуть пластичні хірурги, це ті, напевно, люди, які свій успіх і свої вбачання себе суто ложить на фактор зовнішньої привабливості. Так? Тобто сьогодні ми говоримо, що в принципі здатність організму дуже потужна. Людина може, ми не знаємо резервів свого організму, да? Але лишатися активним і молодим і красивим 60, 70 років, тобто це, напевно, завдання людини, яке вона може перед собою ставити. Моє відношення до того, що люди коректують щось хірургічно, напевно, це, розумієте, тут, напевно, якась межа. Да? Якщо це вже катастрофічно, якщо ми бачимо, наприклад, що це заважає спокійно жити, функціонувати, виконувати дійсно там свої соціальні функції, тобто є якісь сильні вади. Якщо цього нема, то, напевно, людина десь втрачає з часом свою індивідуальність і робиться шаблонною красоткою чи красенням. А чи відрізняється страх старості от чоловіків від жінок? Як загалом, чи треба готуватися до старості, чи не потрібно? Тобто є такі люди, от яких там криза, так, от середнього віку, тобто вони вже от типу ближче до старості, але кажуть психологи, що це все до уваги не потрібно брати. Взагалі не потрібно готуватися до старості ніяк, і взагалі про це думати не треба. Що скажуть психологи в цьому? Дивіться, в принципі, сьогодні будь-який вже фахівець, і навіть діти в школі вони вчать, да, що наше здоров'я, краса, а відповідно відсування старості, як її прийняття. Тому що сьогодні бабці, які стали бабцями, виглядають трошки інакше, ніж вони виглядали 40-50 років тому. Оцей от момент відсування дозволяє якраз наш стиль життя. Да? Тобто це 50-70%. Генетичні якісь фактори, у нашого навколишнє середовище теж мають значення, але стиль життя людини, і чим скоріше людина це зрозуміє, що якісь погані звички, треба забирати шкідливі звички, да? Тому що воно скорочує молодість, красу і відповідно наближає старість. Так само і якісь корисні звички, які треба прививати дитині з дитинства і так само підкріплювати в себе в дорослому віці. Це не значить, знаєте, це взагалі, як фокус, на який ми дивимося. Можна готуватися до старості, а можна підтримувати здоров'я і красу. Дивлячись, як людина дивиться. Да? І сьогодні психологія, вона, в принципі, говорить, що позитивні емоції, позитивні враження, вони дуже важливі для того, як людина себе почуває фізично. Ми не можемо розділити фізику і психіку, да? і наше тіло настільки розумне, що воно, ми не мали, тільки жили розумом, то наше би тіло, напевно, не хворіло. Тому що, якщо логічно подумати, йому не вигідно, да? Але чомусь хвороби присутні, чомусь вони є. І якраз от момент відчування, що зараз мені як, в якому я стані, комфортному, розуміння некомфортному, себе. Розуміння себе, прислухання до своїх емоцій, повертаю людину в ті позитивні якості, які сьогодні вона має, якісь моменти приємні, які вона переживає, і зрозуміло, не може бути в голові одночасно в той самий секунду, в той самий момент декілька думок. Вона думає про хороше, таким чином продовжує собі молодість, красу і, як ви кажете, відсуває старість. Пані Оксано, ось іноді страх старості, він розтягується до таких розмірів фобії. Чи можете ви окремити якісь симптоми?
Будь-яка фобія може, якщо це вже нав'язливий стан, якщо вже це стан депресії, в яку попадає людина, так само і це вже, можливо, якісь присутні панічні атаки, тобто серцебиття, тошнота, там, неміння, да? Говорить про те, що людина, в принципі, вже не здатна опанувати самостійно якийсь момент хвилювання і тривожності. І страх старості, коли людина, наприклад, там пережила і бачить, що ж чекає її там в майбутньому. Тому що сьогодні людей, які на пенсії, ми бачимо, що там підвищується, постійно говориться про те, що підвищується на трошки пенсія і тільки на багато зростає рівень вимог життя фінансово. Угу. Да? Тобто, що людина, на чому так само вона, на що дивиться і на що акцентує увагу? Якщо ми говоримо про те, що людина постійно перебуває в цих моментах, це вже, звичайно, потрібно втрутитися як скоріше спеціалісту, психологу, психотерапевту, для того, щоб навчити людину концентруватися на приємних і розуміти, що сьогодні вона так само будує своє і здоров'я, і красу, і фінансове благополуччя, поки молода і дієздатна. А самостійно впоратися з фобією можливо? Чи це можливо, чи це реально? І яким чином? І дивіться, на першу чергу, хай буде зі страхом. Да, зі страхом. З фобією ми вже з'ясували, що це психологи. Дивіться, насамперед, напевно, що людині треба подумати, що сьогодні вона робить для своєї продовження дієздатності. Угу. Дуже гарно допомагають якісь фізичні навантаження. Тому сьогодні ми бачимо широкий спектр вибору різних студій для підтримки здоров'я. Йога, плавання. І якщо ми зайдемо в них, ми побачимо людей, які в 60-50 років є активними відвідувачами. Ми бачимо, що якраз повертання в якісь такі мрії дитинства, коли людина щось хотіла робити, але не мала на це часу. Це бісероплетіння, чи там чоловіки щось скручують. Тобто це повертання в ті хобі, в ті свої хобі, які людина хотіла займатися. Це, напевно, теж її якось повертає і в це сьогодення і дозволяє проживати приємні моменти. Тобто так само споглядання на тим, що відбувається. Да? Дружба, якісь соціальні контакти. Сьогодні якраз продовження якоїсь професійної активності не примусової, а в задоволення. Коли твоя професія приносить тобі задоволення і приносить такий момент реалізації. Якісь навчальні елементи, да? Коли людина там говорить про те, що потрібно вивчати іноземні мови, поки ти можеш щось вивчати. Це, до речі, напружувати свій це, мозок. До речі, допомагає так пам'ять розвивати. Не забивати її так. Знаєте, навіть якщо там, напевно, в 60-70 років, це невеликий такий аспект цікавості, що я можу говорити на якійсь мові, але момент розуміння, що є профілактика якихось мозкових порушень, да, можливо, це хороший елемент, який треба використати для себе і для людей у плані саморозвитку. У нас в гостях Оксана Бількевич, психолог. Ми дуже дякуємо, що завітали нас в студію. Сьогодні поговорили ми про страх старості, про те, що не потрібно боятися, не потрібно переживати. Ми вам дякуємо, бажаємо вам хорошого та вдалого дня.